Ідея використання арештованих російських активів на користь України отримує більше підтримки як у США, так і в Європі. Про це на слуханнях у Сенаті заявив Джим Ріш, сенатор-республіканець. З ним погоджується і державний секретар США Ентоні Блінкен. Він наголосив, попри те, що країни Європи ще не готові конфісковувати російські активи, вони погодилися знайти альтернативні варіанти використати ці ресурси на потреби Києва. Я хочу поговорити про свій законопроект, який передбачає конфіскацію російських активів. Repo Act, коли ми лише почали над ним працювати та отримали багато негативу. Але на диво, нині майже всі нас підтримують, навіть наші друзі в Німеччині, які спочатку казали категорично ні. Тепер, принаймні, однією ногою на цьому шляху. А Бельгія, яка володіє більшістю цих активів, запропонувала інноваційний спосіб. Що вам про це відомо? Перш за все, я щиро вітаю ваші зусилля та лідерство у цьому питанні. Це мало великий вплив. Лише сьогодні Євросоюз схвалив використання прибутків від суверенних активів Росії, які знаходяться у Європі, на користь України. Це лише крок, але він важливий. І я підтримую цей крок. Коли я з ними зустрівся, то вони говорили про різницю між основною сумою та відсотками. Я не банкір, але, на мою думку, після отримання відсотків вони стають частиною основної суми. Я не розумію, чи вони використовують основну суму чи відсотки, чи вони не можуть використовувати основну суму, але загалом їхня думка була така. Вони можуть використовувати відсотки протягом тривалого часу. І це добре. Ці відсотки там не завжди. То й добре, яким би не було рішення, я за. І вам вдалося цього досягнути. Але повертаючись до вашого питання, я думаю, що є й інші можливості, до яких ми прагнемо, включно з можливістю використати основну суму у якості застави під кредит, що дасть Україні доступ до значно більших коштів одразу.